Друзі, привіт! Я вас вітаю на каналі Wow Ukrainians. На вас чекає новий випуск і новий формат відео. В одному епізоді ми знімемо декілька героїв або навіть і міст. Незмінним залишається лише одне – продовжувати розказувати про українців, які ведуть боротьбу за нашу перемогу за кордоном. Будь ласка, перед переглядом не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Це допоможе мені не зупинятись і продовжувати знімати відео. У сьогоднішньому випуску ми познайомимось з волонтеркою Забіною, заїдемо до колишніх танцівників ансамблю Вірського та познайомимось з крутою командою Bake for Ukraine Паляниця, які печуть традиційний український хліб. Але все по порядку. Ми зараз у Лейпцигу, містечку на сході Німеччини. Так як колишніх культурологів не буває, мені дуже хочеться трошечки розповісти основні історичні моменти, які впливають досі на те, як живе місто. Особливо мене у хорошому сенсі здивувало те, як виглядає прапор міста. Ну ви тільки подивіться на нього. Отже, назва міста походить від слов'янського слова «липськ», що можна перекласти як «місце, де ростуть липи». Перші письмові згадки про це місто відносяться до 1015 року. У середньовіччі тут стали проводити ярмарок, який зберігся до наших днів і є одним із найстаріших у світі. Під час Другої світової війни на околицях Лейпцигу були концентраційні табори, тому місто потрапило під бомбардування союзних військ, але сильно не постраждав. По закінченню війни місто входило до складу НДР. Ми біля вокзалу у Лейпцигу, на який за минулий рік приїхали тисячі українців. Зараз ми зустрінемося з волонтеркою, яка допомагала українцям на вокзалі з перших днів повномасштабного вторгнення. Знайомтесь, це Забіна. Вона волонтерила в перші місяці повномасштабного вторгнення. Ми бачились вперше, тому ніколи до цього не обговорювали ці події. Було важко втримати емоції і згадувати шок тих жахливих перших днів. Коли прийшла звістка про початок війни, ми були дуже шоковані. Я була дуже шокована, як і багато інших людей. Я не могла в це повірити. Це був шок, невіра і думка. Це не може бути правдою. Як доросла людина, ви маєте свої переконання. Змінити думку дорослої людини насправді дуже важко, але того дня мені довелося змінити свою думку, свої переконання з хвилини на хвилину, тому що я ніколи б не повірила, що таке може статися, що Росія вторгнеться в іншу країну посеред Європи. Я зі Східної Німеччини. Я ще з дитинства пам'ятаю гасла про німецько-радянську дружбу, про те, що всі люблять один одного, що це союз держав, які підтримують один одного і так далі. У Західній Федеративній Республіці, тобто в старій Західній Німеччині, росіяни завжди мали негативну конотацію. Вони були поганими хлопцями, але ми виросли по-іншому. І, звичайно, це тягнеться з дитинства. Безумовно, в мене була якась частина дитини, яка говорила мені, що цього ніколи не станеться. Путін ніколи не нападе на іншу країну. Того ранку мені довелося дуже швидко викинути це переконання за борт. Your family and your friends supported your decision? Yes, of course. Completely. Complete. 100%. Yeah. How many days you've been here on the railway station? Ich war nur 4 Tage hier. Я була тут лише 4 дні. Спочатку підхопила ковідну інфекцію, а коли я вже видужала на початку квітня, я приїхала сюди вперше, всього на 4 дні. І ви запитували раніше, чому я взагалі сюди приїхала. Так, насправді це дуже проста відповідь. Я хотіла щось робити, не хотіла відчувати себе настільки безсилою, що нічого не можу зробити. До речі, саме Забіна допомогла з пошуком житла героїні нашого минулого відео Аліні, яка виїхала з окупованого Мелітополя.
Wir haben die Flüchtlinge ja immer nur wenige Minuten gesehen. Ми бачили Mal 5 біженців Minuten, лише mal кілька eine halbe хвилин, Stunde. іноді 5 хвилин, іноді півгодини. Wir І у haben, нас, волонтерів, була Verständnis домовленість, gehabt, dass wir що die ми не Flüchtlinge будемо ставити nicht жодних fragen, запитань про also долю keine Fragen біженців. stellen, ja? Не будемо Nicht питати, nach ihrem звідки вони Schicksal fragen, nicht, приїхали, wo sie а herkommen, тільки дуже sondern вдячно nur до ganz них ставитися. wertschätzend vermitteln. Доброго дня, ласкаво просимо до Лейпцига, чим я можу Willkommen вам in Leipzig, допомогти. wie kann ich Ihnen helfen? Ja, Тому das я war нічого не дізнавалася про індивідуальні долі біженців. einzelnen Я Schicksale лише der пережила Flüchtlinge ситуації. dort gar nichts erfahren habe. Ich habe eben nur die Situationen erlebt. Und die Так, waren і вони мене natürlich, дуже ja, вразили, хоча це були ja, лише маленькі nicht прожектори. beeindruckend. Ja, das waren nur so kleine Schlaglichter. Also gleich die allererste Familie, mit der ich Найперша Kontakt сім'я, з якою hatte, я контактувала на meine початку Schicht hatte своєї 3 роботи, Wochen und das і я пам'ятаю, що це Unterricht була war жінка з 2 eine дітьми, Frau mit ihren 2 і Kindern. я Ne? сказала Und весело і ich ввічливо: habe ganz «Здравствуйте, fröhlich, ласкаво höflich gesagt, просимо в ja, Лейпциг» hallo, willkommen in російською Leipzig. Und мовою. «І чим я можу вам допомогти?» англійською мовою. how can I help you? А вона подивилася на мене і запитала, Und де sie тут schaute можна mich an поїсти und і sagte, випити, ja, де можна ein відпочити. bisschen was zu Була essen geben, 10 was zu вечора, trinken und ob і man я sich сказала, ausruhen що kann, покажу fahren. їй намет і житло Und ich на habe gesagt, одну ja, ich ніч bringe поруч sie із залізничним zum вокзалом. Zelt, zur Unterkunft. Und sie А вона sagte dann все ständig, питала російською Lager, мовою: na «В Lager. табір? Ми їдемо в табір?» Und Вона була also налякана. sie war, Знаєте, слово «табір», «лагер» у німецькій ja, мові sie hat також Angst. асоціюється з Und dieses концентраційним Wort табором. Lager ist im Deutschen Слово «табір» у konnotiert німецькій мові mit має значення концентраційного табору з часів фашизму. Sie І fragte вона mich, продовжувала запитувати. ich habe ein Paar betreut, ein älteres Ще Paar, була und літня die пара, і з hatten ними einen був jungen молодий Mann чоловік в dabei im інвалідному Rollstuhl. візку. Und der junge Mann Можливо, у молодого чоловіка була war епілепсія. sehr, also dem Його Anschein кінцівки nach виглядали викривленими. Epileptiker, also der war so ein bisschen Я могла bisschen сказати його was. батькам лише кілька слів Und ich habe mich російською. mit den Eltern Вони unterhalten, сказали, що не ein paar розуміють von англійською. Russisch, und dann habe ich gesagt auf Englisch, nein, sie sprechen kein Englisch. Я просто намагалася розмовляти з батьками, ігноруючи Den jungen Mann юнака. habe ich ignoriert. Und dann haben sie gesagt, ja, wir sprechen kein Аж Englisch. раптом Ich вони sage, "Hallo, сказали, що Frau їхній Englisch, син розмовляє aber unser англійською. Sohn." Und dann habe ich mich er war so nett und so Він був freundlich, такий ja, милий, und такий dabei krank, привітний і und er такий war dann хворий. ja, und dann, dass du gar nicht weißt, wie die А Dinge тут ще треба funktionieren, знайти дорогу wenn в du in чужій ein fremdes країні. Land kommst. Sie haben dann gesagt, ja, Потім sie вони wollten am сказали, nächsten що Tag, наступного дня вони їдуть der Bahn, потягом до, weiß ich nicht, nach Borna, не пам'ятаю, irgendwo in якогось Niederspanien, місця. irgendein Ort І fahren. вони пішли до цих Sie sind дошок dann zu оголошень. diesen Aushängen gegangen. Es gibt ja solche На großen вокзалі є Plakate, жовто-білі плакати з da розкладом. gibt es gelbe Plakate und Вони weiße підійшли до Plakate білих mit den плакатів Plänen, з mit den розкладом руху Fahrplänen. поїздів і шукали свій Sie sind поїзд. Але білі плакати для gegangen прибуття, und haben geguckt, man, jetzt плакати nach для Borna. відправлення Aber жовті. die weißen Plakate Вони sind für die опинилися Ankunft, перед неправильним кольором. for the arrival. Und die gelben sind für Departure, für die Abfahrt. Also sie standen vor der falschen Farbe und ich habe gedacht, wie schrecklich. І я подумала, як це жахливо. Du bist hilflos in einem anderen Land. Ти безпорадний в іншій країні. Це не твоя Du bist вина. kein Tourist oder so. І ти не турист. Ja. Und ich bin hingerannt und habe gesagt, falsche Seite. Так, я підбігла і сказала, не той бік. Und ich habe gesagt, ihr müsst nicht І я auf сказала їм, dieses, що ви також можете побачити dieses це в Plakat schauen, додатку. auf diesen Plan. Ihr könnt das in der А App потім ми sehen. встановили додаток Dann Deutsche haben wir Bahn die Deutsche російською Bahn App мовою на смартфон його auf Russisch мами. auf dem Handy installiert zusammen. Це були просто такі дрібниці. Це була допомога. Дрібниці. Наразі Лейпциг не приймає біженців з України, якщо у вас немає знайомих або родичів, які погодяться зареєструвати вас у себе. З початком повномасштабної війни в Україні німці завзято допомагають українцям.
Я, як і мільйон українців, надзвичайно вдячна людям, що прийшли і волонтерили. Дякуємо за безкоштовні потяги, за фінансову та гуманітарну допомогу, за можливість навчатись та працювати. Можливо, навіть і я вивчу німецьку мову, а ще за безкоштовне лікування наших захисників. І навіть за таке просте «Доброго дня, ви у Лейпцигу, чим я можу вам допомогти?» Ви щодня робите речі, які змінюють наш світогляд і нас самих. Ми вже перемогли, але фізично потрібно ще трохи поборотись. Ну а ми прямуємо далі, нас чекає Берлін. Ми приїхали у Берлін досить рано і вирішили заїхати на сніданок, на сирники зі сметаною до наших друзів. Ми біля кафе-бару «Пірует», у якому готують українські страви. А все чому? Тому що власники – колишні танцівники ансамблю Вірського. Звідси і хореографічна тема в дизайні закладу. Заклад відкрився у 2020 році. Команда мультинаціональна, але переважна більшість – це українці. «Пірует» – кафе-бар середньої цінової категорії зі змішаною кухнею. Мої смакові вподобання мінливі, як погода у березні. Єдина стабільність – любов до борщу. Знаєш, мій тато, до речі, він запросто може на сніданок з'їсти тарілку борщу. Я теж. Татина дочка, батьківська дитина. Тому давай по борщу, так? Борщ коштує майже 10 євро, але обіцяють принести нам ще сало та маринований. Так, повернемось до їжі трошки пізніше, а зараз знайомтесь, це Ярослава Лук'янченко, власниця закладу. З чоловіком вчилися в студії Вірського і мріяли, це була така мета. І дуже раділи, як потрапили до ансамблю. І це, я можу сказати, що ансамбль Вірського це була дуже сильна школа не тільки танцю, а ще й життя. Що це був такий дуже мощний старт для нас. І ми дуже любимо і ансамбль, і досі спілкуємося з керівниками. Так, і вони виступали цієї весни, був концерт ансамблю Тут у квітні у Берліні. І це було в нашому театрі, в театрі Фрідштадт Палац, де ми провели стільки років. І це також для нас було дуже символічно, бо ми допомагали організувати прийом після концерту, щоб порадувати хлопців і дівчат. Павло Вірський – талановитий хореограф та танцівник. Він переосмислив українські народні танці, притворивши їх на театральне видовище. Про номера ансамблю схвально відгукувались принц Монако, Сальвадор Далі і навіть Мао Цзедун. Де б не виступав ансамбль знаменитого балетмейстера, завжди звучало гордо «Ми з України». А розкажіть про ваших гостей, чи знають про ваш заклад українці, чи приходять до вас? Ви знаєте, зараз дуже багато українців, бо у цих групах, наприклад, в Фейсбуці, люди питають, де поїсти рідного українського борщу. І таким чином до нас приходить більше і більше українських гостей, бо в нас як частинка дома. Наша кухня взагалі не чисто українська, вона інтернаціональна, але зараз ми дуже багато маємо гостей з України, і вони дуже радіють. Ми дуже радіємо, що вони в нас так добре почуваються. А чи бачите, ви спостерігаєте таку любов до української національної кухні з боку саме німців? Так, борщ – це неймовірна популярна страва
і у німців, і сало також. Простіше кажучи, пірует відповідає за лагідну українізацію німецького суспільства, адже борщ – це невід'ємна частина національної української кухні та нашого культурного коду. На жаль, мені довелось повернутися до попереднього плану із сирниками, адже я просто не подумала про те, що о 10 ранку його просто можуть не встигнути приготувати. Але це означає тільки одне – ми обов'язково повернемось. Дякуємо пірует за гостинність, а ми рушаємо далі. Берлін. У кожного це місто викликає свої асоціації. Для когось це символ холодної війни і Берлінська стіна. Для когось це місце клубного відпочинку та барахолок. Столиця Німеччини була фактично наново створена на руїнах Другої світової війни, попри наслідки радянської окупації. З перших днів повномасштабної війни українці бачили Берлін не як туристичне місто. Для когось він став надією, а комусь тимчасовим прихистком на шляху далі. Особисто мені дуже подобається знайомитись з тими, у кого виходить. Починати бізнес, волонтерський проєкт, не здаватись одним словом. Це надихає нереально. Сидиш собі і думаєш, вони можуть, значить і в мене все вийде. А зараз ми познайомимось з крутим проєктом Bake for Ukraine Паляниця, які ведуть боротьбу за нашу перемогу через випікання хліба. Ми познайомимось з ініціаторами цього проєкту, розпитаємо більше та покажемо процес випікання традиційного українського хліба. У пекарні Домбергер народжується унікальний справжній хліб ручної роботи. І все правильно. Не випікається, не робиться, а саме народжується. Ми використовуємо цю італійську закваску, яка називається Левіта Мадре. Це густа закваска. Я 4 роки тому привіз її з італійського міста Болонья. Та наразі це закваска, яку ми використовуємо в Bake for Ukraine. Закваска дозріває в прохолодному місці протягом 20 годин. Після цього пекар змішує всі інгредієнти для отримання тіста і розпочинається творчий процес. Тісто розкочується, складається кілька разів, піднімається, опускається, ділиться, формується, набуває форми, відпочиває і тільки потім сідає в піч. Увесь цей процес займає від 4 до 7 годин. В первую очередь мы занимаемся тем, что поддерживаем сегодня пекарни в Украине, которые пекут бесплатный хлеб для людей, которым это необходимо. Для беженцев, для стариков, для малоимущих. В какой-то момент мы кормили ЗСУ в начале войны. Потом ребята из Бучи помогают до сих пор теробороне. Но сейчас в основном мы поддерживаем тех, кто нуждается в хлебе, потому что хлеб, в нашем понимании, это не просто еда, это любовь, это забота, это надежда на то, что мы очень быстро победим. Хто ваша команда? Хто з вами працює? Хороший вопрос. Есть 4 основателя, 4 сумасшедших человека, которые так или иначе имеют гастрономический бэкграунд, собственно, что и послужило тому, что мы смогли построить такую организацию, вовлечь в нее очень много людей, которые нас поддерживают, благодаря нашим связям, которые были наработаны давно. И наши знания о хлебе, которые тоже были наработаны давно, позволили нам иметь смелость, печь сегодня в Европе украинский хлеб для того, чтобы собирать донейшн, не просто просить деньги, а параллельно развивать украинскую хлебную, вернее, не развивать, а помогать Европе узнавать о том, что Украина – это хлебная страна, у нее есть своя старинная хлебная культура, и у нас есть такая амбициозная цель, мы хотим, чтобы Паляниця стала новым багетом, поэтому мы печем хлеб, который должен оставаться в памяти людей, которые его пробуют, и за которым однажды, мы абсолютно уверены, они приедут в Украину, чтобы попробовать, вот эту паляницю в разных украинских городах и в разных ее версиях, и в разных исполнениях. А чому назвали проєкт саме Паляниця? Є різні види хлібу традиційного українського. Чому саме Паляниця? Потому что это стало всемирно, давайте так, нет, наверное, всемирно известно будет неправильно, но это стало для нас, для всех украинцев, таким офигенным словом, триггером, которое, вот очень быстро появилось в первые дни войны. Это было удивительно, что именно слово, связанное с хлебом, было проверкой на аутентичность, на национальную принадлежность человека, и действительно его сложно выговорить. У нас здесь, есть, скажем так, люди, которые родились в детстве в России, переехали в Германию в 6-летнем, 4-летнем возрасте, они ментально в большей степени европейцы или немцы.
но они не знают украинского языка, и им тяжело произнести это слово. То есть даже вот один из наших co-создателей проектов, Ольга Граф, это немцы, которые когда-то очень давно уехали в Российскую империю, там осели, и потом по программе вот возвращения они возвращались все на родину, поэтому ее родной язык немецкий, у нее немецкие корни, но, конечно, она знает и русский тоже, потому что до 6 лет она прожила, по-моему, где-то в районе Алтая, я не помню, какой-то маленький городок. Да, и она не могла сказати паляниці, но ми її навчили. Очень быстро її навчили. Я пам'ятаю в перші дні березня, коли ми сиділи у підвалах, і хтось до нас намагався зайти той, кого ми не знаємо. Справді було таке кодове слово паляниця. І в нас не було якихось диверсантів, які намагались потрапити. Але це, коли ми чули, там, що людина вимовляє паляниця без акценту, правильно, ми відчували якийсь внутрішній спокій, що нам нічого там не загрожує. Розкажіть про фінансову Модель. Модель. На що ви існуєте? Звідки у вас гроші? Чи отримують зарплату ви, ваша команда? Як ви взагалі існуєте? Это я вздохнула, потому что это тяжелый вопрос. То есть мы работаем год, и мы не то что не получаем деньги. То есть деньги вообще не имели значения в этом году. Мне кажется, весь мир сейчас понял, что значение имеют только человеческие отношения и ценности общие, которые вас объединяют, и при этом даже ваша национальная принадлежность не имеет значения. Никто из нас в тот момент, когда мы осознали, что мы находимся сегодня вне Украины, и значит, это наша обязанность помогать тем, кто не может, да, облегчить, условно, эту нагрузку на государство, да, забрать тех, кто находится в небезопасности, да, мы как бы сразу, мне кажется, что все вокруг меня сразу поняли, что это наша миссия. Мы здесь не потому, что мы себя спасли, а мы здесь, чтобы спасать. Мы здесь для того, чтобы помогать. У нас есть ресурсы, у нас есть дома, мы понимаем, что такое, как жить в чужой стране, мы можем быстро научить, мы можем помочь, у нас есть знакомые, у нас есть друзья, врачи, потому что, были очень разные люди, были беременные люди, которым мы помогали рожать. То есть было все вообще абсолютно. И в этот момент деньги не имели значения. Ты просто должен был сделать столько, сколько ты можешь, пустить в свой дом столько людей, сколько ты можешь, накормить столько, сколько у тебя есть, да, вот. И проект, он родился тоже в этот момент, не было ни одной идеи о том, что вообще какие-то деньги здесь присутствуют. Мы просто понимали, что мы можем собирать, в Украине ресурсы заканчиваются, все ресурсы вовне, мы вовне, у нас есть связи, нам звонили наши друзья и говорили, а нужна мука в Украину, а нужны там консервы, а нужно что-то еще. У нас здесь есть огромный склад, который принадлежит нашему другу, откуда ходили машины. Он сказал, пожалуйста, привозите все на мой склад, я буду все это отвозить. То есть это быстро все так выстроилось, и мы просто стали это делать, и у нас не было времени оглянуться и подумать, зачем мы это делаем, нужна ли кому-то зарплата, а кто что от этого ходит. Это вообще не обсуждалось. Вот прошел год, и только сейчас настало, да, когда Украина может обороняться, когда очень многие вернулись домой, принимая осознанно этот риск. Мы, наконец, смогли зимой, только на Новый год, наверное, выдохнуть, обернуться назад, посмотреть, что мы вообще сделали. То есть никто же даже не анализировал, что мы просто брали и делали максимум. Падали, вставали и делали дальше. У многих в команде есть своя основная работа. Они это делали вне основной работы. Да? Кто-то, как я, например, полностью в это погрузился, потому что понимал, что все равно есть очень много задач, которые невозможно больше никому решить. Нанять ни одного человека мы не можем. Все волонтеры, которые были у нас в начале, слава богу, уехали домой. Приняли решение, уехали домой, и они находятся в безопасности. И понятно, что они уже не могут поддерживать проект, потому что там очень сложно жить, там есть свои какие-то челленджи и так далее. И это все в какой-то момент стало на наших 4 энергиях, да, существовать. Поэтому нет, мы скорее еще свои деньги туда все время докладываем. Нет, никто ничего не получает. У нас не было времени думать о том, что надо организовать организацию, пойти к нотариусу, все это оформить, что-то там, искать какие-то гранты, платить какие-то зарплаты. Нам было просто не до этого, потому что чем больше мы делали events, чем больше мы общались с людьми, тем больше мы могли привлечь ресурсов. А дальше мы видели, как ситуация в Украине ухудшалась. Сначала просто нужна была мука, потом, когда уничтожили инфраструктуру, стало понятно, что нужны генераторы, они стоили колоссальных денег. Пока мы их нашли, пока мы их купили, пока мы их отправили. Отправили, казалось, это спасение. Нет, оказался дорогой бензин. Нужны деньги на бензин. Ребята, которые тянули за счет накоплений своих бизнесов, которые у них были раньше, бесплатный хлеб, в какой-то момент поняли, все, у нас больше нет. VC8
World Central Kitchen, поддерживал всех полгода, потом вышел и сказал, все, мы больше не можем финансировать. И мы просто поняли, что сейчас, если мы это не поддержим, оно посыпется, и все, и этого бесплатного хлеба не будет. А потом ты получаешь, ну, как бы нет времени анализировать, что с хлебом происходит. Мы просто знаем, что там столько-то волонтерских организаций, туда отвезли, сюда отвезли. У нас нет никакого учета. У нас вся цепочка выстроена на личных доверительных отношениях. Мы верим друг другу, мы знаем, что никто в этой цепочке не будет воровать, не будет коррупции. Ну, вот как бы это невозможно. Люди, которые занимаются хлебом, это люди особого типа. Это не бизнес. Вот там вот по вот этой вот с хлебом на закваске. По вот этому кольцу, да, это было понятно, что это миссионеры, это про чокнутые, укушенные люди, не про деньги. А для випікання нашої поляниці задіюються тільки руки, гаряче українське серце та щира віра в нашу перемогу. Поки наше тісто відпочиває, я організувала собі екскурсію, щоб більше зрозуміти, що там і як працює. І хочу запевнити, що жодна волосинка з моєї шикарної зачіски не впала. Все на місці. Що ми робимо? Зараз ми перекладаємо тісто, щоб воно було м'яке та пухнасте всередині. Знайомтесь, це Флоріан Домбергер, власник пекарні Домбергер Бродворк в Берліні. Саме в його пекарні працює сьогодні команда Bake for Ukraine. Флоріан насправді не пекар. Він підполковник запасу, який 7 років тому вирішив відкрити свою пекарню. Його кредо – їжте хороший хліб і говоріть про нього. До речі, Флоріан декілька разів був в Україні. Ми знаємо і бачимо, що він підтримує українців і його повага до нашого народу очевидно. Але я все ж таки запитала, чому він це робить? Якщо говорити серйозно, що робить Україна, і усвідомити, що свобода не дається просто так, і якщо ти почнеш за неї боротися, то тобі потрібна підтримка. Я не можу брати участь у війні, це безпосередньо не стосується моєї країни, але я можу робити все, що необхідно, щоб підтримувати таких людей, як проєкт «Паляниця», в даному випадку тут. За рік існування вашої організації основні такі цифри. Скільки витратили муки, скільки зібрали донатів, основне? Хороший вопрос, потому что донат это все время меняется. Угу. Получается, что сейчас где-то 51 048 в грузах и 51 в деньгах. 48 51 тисяча євро. 51. 90, считайте, 100 тысяч евро – это то, что мы собрали в грузах и в деньгах. Угу. И то, что мы, порядка 90 тысяч, это уже все находится в Украине. Около 10 у нас еще на счету. Причем мы теперь еще снабжаем пекарни мукой. Мы покупаем ее у украинского фермера, который не может продать свою муку, бессарабского фермера. Мы у него ее покупаем и отправляем по разным пекарням. Хто вам донатять зазвичай? Це Боже, якісь вообще організації? никакой нет, кто угодно. Аналітику не робите? На это просто нет времени. Она вся живет внутри меня, но это совершенно разные люди. У нас есть около 11 пекарен сейчас во всем мире. В Новой Зеландии, Филиппинах, в Великобритании, в Словакии, в Испании, естественно, в Германии, которые либо пекут украинский хлеб, либо продают какое-то изделие, и деньги за счет этого отправляют нам, либо просто сбрасывают нам по 100 евро, например, по 150 евро в месяц. Поступает совершенно по-разному. Мы никого как бы ни к чему не принуждаем, ничего не контролируем. Все по доброй воле. Вот все, что, не знаю, как это правильно сказать. Ну, то есть я верю в Бога, и как по мне, вот просто Бог нам это отправляет разными Шляхами. да, разными путями. И, например, вот почему я не помню цифру, потому что в пятницу мы получили 15 000 евро от английской сети ресторанов, которая
решила поддержать зарплатный проект. У нас есть пекарня в Киеве, которая называется Good Bread. Мы их поддерживаем, и они хотят нанять очень высококвалифицированного пекаря, который будет работать с аутистами. В этой пекарне работает 18 людей аутистов. Паляниця приймала участь у великих таких заходах міжнародних, як G7, так і Берлінський кінофестиваль. Що ви відчуваєте, коли приймаєте участь у таких великих проєктах міжнародних, коли ви дотичні до цього? Это ужасно, но у нас нет времени об этом подумать. Единственное такое самое важное ощущение, наконец была гордость, какой у тебя паспорт. Наконец была гордость за то, что ты украинец. Вот этот кайф невероятный, что теперь все так легко, как бы все двери сразу открылись. Все двери, ты не знаешь, как убежать, потому что столько возможностей. И гордость за себя, за свою страну, за наших воинов, за наших людей, за нашего президента, от которого это никто не ожидал, да, будем говорить. Ну, то есть просто как будто вдруг ты стал... Ну, это можно сравнить с тем, как гордятся британцы своей британской империей и королевской семьей. Вот мы вдруг очень быстро стали с ними внутренне на одном уровне. И это абсолютная фантастика. Заради перемоги ще потрібно поборотись, але українці по праву відчувають гордість за себе, за свою державу і за своїх героїв. Одне із ключових завдань нашого ворога – принизити нас, українців, принизити наші можливості, наших героїв, захисників, поширити зневіру, страх та конфлікти. Ми маємо протистояти будь-яким провокаціям і стояти стіною за перемогу стільки, скільки зможемо. Ми всі маємо бути достатньо міцними і корисними там, де ми є. На фронті, місті Герої Харкові чи у Берліні пекти українську паляницю і боротись за наших людей, які залишились вдома. Зараз я пропоную послухати трохи чесних думок від героїв цього випуску. Німеччина навчила нас, можна сказати, бути більш дисциплінованими, бо тут все ж таки є порядок, так, і я думаю, що ми стали також більш космополітенами, так, що ми стали більш відкритими. До того, як я приїхав сюди, я ніколи не відправляв листа, як раніше. Рационализму, системности, да. Потому что если ты хочешь чего-то добиться, это большой путь, должен разбить его на маленькие кусочки еще на более маленькие кусочки, эти маленькие кусочки разложить по правильным полочкам, понять, как это между собой все связано, и идти по этому пути. Да, потому что большой путь начинается с первого шага. Моя сестра також почала пекти хліб на заквасці. Я дуже давно вже не був в Україні, в Одесі. Та така якась моя мрія, яку ще я не зреалізував, це спекти щось разом з моєю сестрою. Я бажаю українському народу жити в мирі і на тих умовах, які ви хочете, і щоб ви самі визначали свою долю, дійсно самі. Друзі, ми повернулись на Берлінський вокзал і будемо роз'їжджатись по своїх містах. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що були сьогодні з нами. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній новий формат відео. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ. Ми обов'язково переможемо. До зустрічі. Побачимось.